На Рівненщині дві жінки ромської національності напали на пенсіонерку. Бабці 77 років, вона мешкає у селі Городок Рівненського району. Коли старенька поралася по господарству, до неї завітали дві жінки, почали просити грошей. На операцію дитині гроші. Я взяла і дала 20 гривень, бо своїх я не маю, помирали. Я думаю, хай буде, хай Бог дасть, щоб було здоровеньке. Ну і що? І достала з кошелька з того, що в мене є, 20 гривень. А та я їсти просить менше. Бабуся вирішила ще й нагодувати нещасних. Поки пенсіонерка поралася на кухні, 19-річна Марина прошморгнула у кімнату, а 23-річна Рената відволікала жінку. Коли молодша уже з грошима намагалася вийти з помешкання, Пелагея Олександрівна помітила купюри у руках зловмисниці і хотіла їх вирвати. Понад 2000 гривень так і залишились лежати на підлозі у коридорі, а решту нападниці забрали з собою. Вона взяла 500 гривень. І ще, мабуть, по 200. Бо воно половина залишилось тих грошей. Як я, вона виходить, гроші в руці, то я вирвала ці і покинула на підлозі. Пенсіонерка почала кричати. Це почули дві сусідки, які були на городі. Саме вони відразу й зателефонували у міліцію. Шахраїв затримали, коли ті поспішали на автовокзал. Жителі Городка посприяли затриманню шахраїв, які шахрайським шляхом крали 4 тисячі у жительки селища Городок. Під час їх професійних дій вони допомогли міліції затримати їх у маршрутному таксі. Шахрайки небагатослівні сказали лише, що приїхали з Хмельницька. Ніяких грошей у бабці, окрім 20 гривень, не брали. Була баба 20 гривень і все. Маршрутку приїхала. Я приїхала її лично з Хмельницького маршрутку. Якщо вона мені сказала, що вона взяла би деньги, я взяла би на себе. За частиною 2 статті 186 «Грабіж Кримінального кодексу України» відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян бути пильними і не пускати у свої помешкання невідомих осіб. Сусідок постраждалої пенсіонерки, які допомогли затримати шахрайок, правоохоронці нагородили. Вас я Рівненська область показує сьогодні.